Вітаю, друзі! Тиждень у всіх нас розпочався не дуже добре, але що ж поробиш, коли живеш поруч із варварами? Тож давайте трохи відволічемось та зробимо такий собі треш-дайджест новин у новому випуску першого чесного блогу на першому міському каналі. Дякувати Богові, з нашими посадовцями і елітними елітами тем вистачає. Поїхали! Соцмережі, помножені на відірваність від реальності, продовжують створювати проблеми. Цього разу вони можуть вилізти боком посадовцю Миколаєва, а саме директору місцевого водоканалу. Ви спитаєте, а до чого тут Одеса? А я вам таки відповім, бо саме біля нашого оперного його донька вирішила зняти відосик для соцмереж. На ньому дівчина красується з шампанським, букетом та кульками біля чорного Гелендвагена. А потім взагалі розкидає на ходу купюри з відкритого люка дороговартісного авто на очах у здивованих перехожих. Скоріш за все, купюри були з банку приколів, але за такий прикол прилетіти вже можете тусеві. Та уся, так би мовити, родзинка ситуації саме в посаді батька героїні цього відео. Всі ми добре пам'ятаємо, як багатостраждальний Миколаїв потерпав від штучної посухи в домівках, яку влаштувала країна-терористка. Тоді всім світом людям відправляли бутильовану воду, а мер міста ледве не щоденно рапортував про процес ремонту пошкодженого водогону. Та й загалом останнім часом є багато питань і до самого голови Миколаєва водоканалу. Його звинувачують у тендерних мутках та завищенні вартості закупівель під час ремонту, який досі повністю не завершили. Тож татусь має подякувати донечці. Мало йому публічного клопоту, тепер ще й це. Діти, діти, де вас подіти? Повертаємось до Одеси. Пан Труханов продовжує оточувати себе жінками-радницями. Слідом за прирученням опозиційної депутатки Леонідової, він розпорядився призначити собі у поміч пані Вероніку Етнарович. Хто не в курсі, це дружина колишнього заступника обласного прокурора, брат якого є депутатом та близьким соратником мера по партії «Довіря ділам». Тож пані Вероніка далеко не чужа людина для Геннадія Леонідовича. Як то кажуть, свій до свого по своє. Так тримати, пане мер. Чим більше працевлаштуєш прокурорських, тим менше потенційних прокурорів для власної посадки залишиться. Логічно. Тим часом в Одесі може з'явитися топонімічний драгтестер, бо навіть твереза людина не з першого разу зможе виговорити нову назву теперішнього 7-го провулка 8 березня. Так, історико-топонімічна комісія пропонує перейменувати його у Бейстель-Бахерівський провулок на честь відомого архітектора. Добре, що хоча б цей провулок знаходиться на околиці селища Більшовик, бо поки таку назву зупинки виговориш, маршрутка вже доїде до кінцевої. Але я вже вангую веселощі під час заповнення різноманітних документів, якщо провулок таки отримає цю мелодійну українському вуху назву. А тим часом Одеська обласна рада вирішує ще більш важливі для воєнного часу питання. 5,5 мільйонів гривень з бюджету регіону тепер будуть щорічно витрачати на проведення конкурсу «Найкращий благоустрій села». Точніше, називатися він буде «Найкращий сільський населений пункт із благоустрою Одеської області». І ще точніше, витрачати будуть не менше 5,5 мільйонів. Так і написали автори проекту. Перша битва за таке високе звання пройде вже цього року. Я думаю, це дуже своєчасне рішення, бо от побачить лисий чорт через свій поребрик, які на Одещині гарні села і одразу капітулює. Така зброя набагато ефективніша, ніж дрони, які можна було купити на 5,5 лямів. Про неї писали ще панове Макіавеллі та Сун Цзи у своїх роботах про ведення війн. Взагалі, обласна рада під керівництвом Григорія Діденка є просто взірцем для інших. Наприклад, минулого тижня заздрісні очі журналістів побачили, який майновий підрозділ віддав в оренду на 49 років три корпуси онкологічного диспансеру. Відбулось це ще рік тому. Але на поверхню вилізло лише днями, коли компанія, створена за 2 місяці до підписання угоди, вирішила через суд виселити пацієнтів. В тому числі й тих, що фактично доживають останні дні під наглядом лікарів. І от саме через гвалт та втручання прокуратури така чудова ініціатива посадовців обласної ради завернулась. Подробиці ви можете подивитися у спеціальному випуску нашого проєкту «Центр захисту українців». Та й не тільки журналісти заважають пиляти ресурси громади обласній раді Діденка через медицину. На тій же самій сесії депутати зі скрипом, але затвердили перелік лікарень державними закупівлями, для яких буде займатися виключно комунальна установа «Одеська обласна база спеціального медичного постачання».
Ця юрособа не нова, але останні роки вона була майже в анабіозі, та місяць тому КУ отримала нову керівницю. А далі, з подачі військової адміністрації Олега Кіпера, комунальникам передали централізовану закупівлю фактично всього в інтересах 22 великих медичних об'єктів обласної ради. Існує думка, що такий крок став новим етапом наступу Кіпера на шию верхівки облради. І враховуючи той самий зашквар з онкодиспансером та інші регулярні скандали в медичному секторі, найвже придушать цю гідру. Переходимо до новин міжнародних. Одіозному одеському блогеру Стасу Домбровському спалили хату та автівку у Швейцарії. Хто не в курсі, це доволі відомий в слов'янському сегменті інтернету персонаж. За плечима має багато ходок до в'язниці та роки ін'єкційної наркозалежності. Саме з цих питань він і розпочав свій шлях у публічній площині, вміло перескочивши у площину жабогадючих розбірок політиків. Замовний концепт свого активізму Домбровський ніколи не приховував, маючи справжній талант у перетворенні чорного хайпу навколо себе у гроші. З початком повномасштабного вторгнення він поїхав разом із родиною до Швейцарії. Виїхати дозволив снід, який Стас заробив за часи вживання опіатів. За кордоном він продовжив хайпувати у скандальних стрімах та зарубах з колегами по онлайн-цеху. Пізніше він засвітився в сумнівному проєкті «Здай баригу». Саме там Стас і побив горщики з організаторами мутної боротьби з наркоторгівлею, після чого почав викривати вчорашніх партнерів. Мовляв, всю цю історію заварив доволі солідний наркобарон, і взагалі вона штучна. От за цей конфлікт Стасу і прилетіла жорстка відповідь у вигляді підпалу. В цій історії більш за все шкода родину блогера, яка під час пожежі мирно спала всередині. А щодо самої ситуації, коли так довго граєш із вогнем, наслідки можуть бути і більш жорсткими. Ну і завершимо справді важливою новиною. У депутатки Одеської міськради від партії президента Ольги Квасніцької, яка очолює комісію з етики, вкрали приватну сторінку у Фейсбуці. Сама вона про це розповіла ще кілька тижнів тому. Але мою увагу, каюсь, ця ситуація привернула лише днями, коли у рекомендаціях стрічки почали з'являтися відверті фото дівчат зі сторінки Квасніцької. Депутатка пояснила, що сторінку зламали ще влітку, і адміністрація соцмережі ніяким чином не допомогла. А нещодавно Квасніцькій вдалося вийти на викрадачів, які запросили кругленьку суму за повернення. І саме після отримання відмови крадії замінили аватарку на більш спокусливу та почали постити контент сексуального характеру. Наразі Ольга Олексіївна закликає блокувати цей акаунт і слідкувати за її роботою через офіційну сторінку. Хоча, як на мене, так як загалом працює міська рада під час війни, то краще вже я буду дивитися на звабливих дівчат. Та й мій внутрішній конспіролог шепоче, що чорний піар – це також піар. Особливо, коли питання виборів навесні все більше обговорюється суспільством. Таким пікантним та багатим на події побачив минулий тиждень перший чесний блог на першому міському каналі. Підписуйтесь на наші соціальні мережі та пропонуйте свої ідеї щодо наповнення наступних випусків. Ми, звичайно, дівчат у бікіні не постимо, але щось цікаве ви обов'язково для себе знайдете. До зустрічі за тиждень. Бережіть себе та близьких. We'll be right back.